Вітаю вас, милі глядачі! Дякую, що ви проводите свій час разом із телеканалом «Місто». І пропоную допомогти вам дізнатись астрологічні поради на наступний день, 14 грудня. Овни, наприкінці дня ви можете стати серйозними, але втратите здатність керувати обставинами. Ваші плани можуть несподівано змінитись. Відпочиньте, дайте волю фантазії. У тільців найбільш продуктивним часом доби стане вечір. Не виключено, що в цей момент ви отримаєте гарну звістку, вигідну пропозицію або додаткове матеріальне заохочення. Близнюки, сьогодні може виявитись, що ваш партнер не готовий грати у ваші ігри і до вас не прислухається. Втім, і ви розгубите колишній запал. Ваші аргументи будуть непереконливими, а жарти можуть бути несмішними. Раки, важливо підібрати до кожної людини з вашого оточення свій ключ. Постарайтесь не помилитись у виборі. Від того, як ви поводитимете себе з іншими, може залежати ваша репутація. Левам обставини не дозволять насолоджуватись особистою незалежністю до пізньої ночі. Не турбуйтесь і поступіться вимогам добровільно. Адже це може принести вам не лише турботи, а й вагомі переваги. Тоді вам краще не приймати відповідальних рішень. Прогрес у справах намітиться ближче до кінця дня. Непередбачувана витівка якоїсь людини може обурити, але здоровий глузд підкаже, що сваритись не потрібно. Терези, непередбачені зміни в побуті або родині створюватимуть перешкоди кар'єрному росту. Але ви знайдете у собі сили їх подолати. Матеріальний достаток стане непоганою компенсацією. Скорпіони, нові починання виявляться марною тратою часу, але допоможуть відволіктись від нудної дійсності. Приймайте до уваги лише солідні пропозиції і масштабні проекти. Стрільці, не думайте, що вам буде легко даватись усе. Можливо, вас заохотять матеріально або нададуть довіру, але у відповідь розраховуватимуть на вашу чесність та організаторські таланти. Козероги, відкиньте напругу попередніх діб і забудьте про дрібниці, які витрачали вашу увагу. Постарайтесь перетворитись на машину, яка не боїться перешкод. Щоб не трапилось, не недооцінюйте свої позиції. Водолії, хороша компанія і нові знайомства – це прекрасно. Але усьому рано чи пізно приходить кінець. Вечірні години доведеться присвятити вирішенню серйозних питань, в яких не можна зволікати і допускати промашку. Риби, довгоочікувані зміни можуть виявитись більш кардинальними, ніж ви думали. Ваші друзі поведуть себе досить оригінально, але це не відіб'ється на вашому становищі. Матеріальні проблеми будуть вирішені. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно приємного та теплого дня. А чи буде він теплим, залежить від вашого стану душі. Тож більше посміхайтесь та даруйте тепло усім навколо. А ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Місто».